Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Разумков розносить Зеленської зелених мародерів прямо після поїздки на фронт. Українці військові командири, деякі депутати оголошують імпічмент корупції та недовіру до деяких кроків влади. Далі мовою оригіналу. Закінчилось це наше відрядження на фронт. Куп'янський, Краматорський напрямок, Бахмутський напрямок, Харків. Поспілкувалися з військовими, поспілкувалися із цивільними, і тяжка ситуація. Давайте правді казати в очі. Люди всі стомлені, багато хто не розуміє, що взагалі відбувається в державі, починаючи від військових, які задають питання: а що з Курщиною відбулося? Чому в нас немає підкріплень? Чому в нас немає людей? А туди їх відправляють? Чому. Нас поставили в другу чергу по забезпеченню. Чому? Немає нормальної мобілізації, не просто бусифікації, коли людей набирають і коли кудись відправляють. А ніхто не хоче ні служити, ні бути в лавах Збройних сил України. А дійсно тих, хто був би якісним, якісною людиною, якісною бойовою одиницею в бойових підрозділах. Це добре розуміють, починаючи від рядових, завершуючи офіцерами, які дійсно розуміють, що таке війна і що таке справа. Важні мотивація, яка має бути серйозною демотивацією є корупція. Корупція в країні, тому що, дивлячись на все те, що відбувається, дивлячись дивлячись на пріоритети, які є у влади: телемарафон, підготовка до виборів. А замість того, щоб забезпечувати. Медиків, забезпечувати вчителів, забезпечувати ветеранів, забезпечувати Збройні Сили України. Це все бачать, якщо на Печерських пагорбах, якщо на Банковій думають, що ні, то це велика помилка. Поспілкувалися із місцевими в Харкові, і знаєте, пролунала така фраза: а чому Харків кинули? Тому що його кожного дня утюжать, розносять кабами, ракетами, і це дуже поганий сигнал. Поганий сигнал для кожного з влади, поганий сигнал для кожного українця, коли з'являються в місті такі розмови. Причому це говорять люди, які є дійсно великими патріотами своєї країни, які дійсно. Всі ці роки повномасштабного вторгнення підтримували, підтримують і будуть підтримувати наша держава. Але вони встомилися і вони не розуміють, що робить влада. Немає комунікації, є абсолютно ідіотський е, єдиний марафон. Є сприйняття людей е, як людей без мізків. Хоча мізків, мабуть, немає у самої влади, коли людям розповідають про вовнути, і розказують, як це круто. Як це класно після того, як в них забрали там, по 5, по 6, по 7, по 10 тисяч гривень. А зараз в якості подачки кидають ці 2,4 долари. І це все робить таку дуже, дуже такий неприємний е, осад всередині, тому що ти дивишся, що люди набагато розумніша, ніж діча влада. І це велика проблема. І ті виклики, які будуть найближчим часом, вони поглибляться це. Але замість того, щоб думати про країну, думати про збереження майбутнього, про молодь, про, про державу, про Україну, про українців, влада думає лише про себе. Я з однією людиною вчора переписувався, вона каже: кожен отримав е, свій пакет е, голови. А я кажу, да, але деяким не, не дісталися. Вона каже, Ні, дісталося всім. Деяким не дісталися інструкція, як цим користуватися. Дуже погано, що для міських української влади сьогодні немає інструкції, і вони просто за всі ці роки не навчилися, як цією головою, якщо вона дійсно є, користуватися. А ось що вчора говорив Порошенко, багатим все армії, простому народу нічого. Це вже якийсь сюр. Понад 300 депутатів готові до створення уряду національної єдності, інакше країну розірве на шматки. Імпічмент Єрмаку, пане президенте, поки є час. Подумайте, спишу джерела в раді. Порошенко мовою оригіналу. Ми наполягаємо, щоб жоден чиновник не мав можливості отримати більше ніж солдат на фронті. Сьогодні зарплата солдата складає 100-120 тисяч гривень. Так от, в країні не може бути зарплати вище 120 тисяч, заявив Петро Порошенко. Станом на сьогодні середня зарплата чиновників згідно проєкту бюджету 2025 року буде такою. Судді апеляційних та касаційних судів – 250-430 тисяч гривень в місяць. Керівники апарату секретаріату ВРУ та КМУ – 200-250 тисяч гривень в місяць. Члени наглядових рад держпідприємств – 230-400 тисяч гривень в місяць. Міністри уряду – 100-178 тисяч гривень в місяць. Члени НКРКП – 100-112 тисяч гривень в місяць. Водночас у проєкті бюджету на 2025 2025 рік влада пропонує підвищувати зарплату по ряду відомства. ВРУ на 26,2%. Офіс президента на 11,2%. КМУ на 19,7%. Прокуратура на 25,8%. САП на 71,2%. БЕБ на 75%. Нацкомісія з цінних паперів на 49,6%. Рахункова палата на 38,2%. Суди на 9,3%. Податкова на 39,3%. Митниця на 15,3%. При цьому влада цинічно заявляє що коштів на армію не вистачає. Корупційні скандали дедалі більше, Демотивують суспільство. Порошенко заявив, що бюджетний комітет не підтримав поправку ЄС про обмеження зарплат чиновників. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.